Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Вони виховують сміливих, порядних, обізнаних дітей, які завжди мають свою точку зору і вміють орієнтуватися у будь-яких життєвих ситуаціях. Сьогодні до нашої студії ми запросили гостей. Це Ольга Подгорнова, керівниця організації «Пласт Дніпро», і Олександр Каплі, керівник обласного осередку «Пласт». Тож, ось саме ці люди виховують майбутніх патріотів. Я дуже рада вас сьогодні бачити у нашій студії. У вас гарні от костюми. Так? Однострої. Однострої, так називаються вони. І це, мабуть, костюми, які є в усіх пластунів, так? Так. Трошки відрізняються вони чимось. Це однострій, це не костюми. Однострій. Ну, якби, так, для загалу, для людей, які на вулиці, вони можуть бути і костюми, але для нас це однострій. Однострій. Це якби вирізняє нас між те, що ми дійсно є одною організацією, то ми всі однаково вдягнені, ну, коли ми на всіх заходах. Ну, це коли ми займаємося саме пластуванням. Але разом з тим, цей однострій, якби наш життєпис, це коли ми дивимося один на одного, по всіх цих відзначках, нашивках, можна сказати, що це за людина, як довго, чим він займається, до якої групи належить, що він вміє. Угу, тобто все можна прочитати. От, я дивлюсь, що у вас дуже багато різних значків, такі от різної форми вони, так, є, мабуть, відзнаки і нагороди. Так, я розумію? Ну, нагородами, мабуть, це не називеш, хоча для кожного це теж нагорода. Ну, наприклад, в мене є відзначки, в мене є одна відзначка, яка для мене дуже дорога, це перехід Чорного моря. Я на козацький чайки спац від Одеси перейшов через Чорне море, це було в 2018 році, в Стамбул, через Стамбул Босфор, Мармурове море, і потім через Болгарію, Румунію, знову додому через Вілково в Україну. Нічого, на одинці? Ні, ну не одинці, звісно, з іншими пластунами. У нас було 20 людей, якби всі пластують вже давно. Пласт на рівні краю, це якби край, щоб було розуміло глядачам, це всеукраїнська якби організація, вона називається «Край». На рівні краю пласт володіє козацькою чайкою, вона має назву «Спас», якби, і пластуни її вправляються, і вона, якби, такі міжнародні подорожі вона приймає участь. Тому в мене був такий досвід, і кожна відзначка, вона про щось, якби, відповідає. То або відбути якийсь табор, або відбути якийсь вишкіл, або якась пригода. Тобто, ну, все це ми, звісно, робимо для дітей, тому що дорослим, так, це, ми кажемо, пласт – це велика гра, дорослим це теж цікаво, якби хтось не догрався в дитинстві і наздоганяється вже в дорослому віці, але все ж це спрямовано на те, щоб дітям було цікаво долучатися до організації, угу, займатися в організації, і, ну, якби все це зводиться до пригод кожен день на сходинах і будь-коли. Ну, такі от нагороди хочеться ж отримати дитині, звичайно, якщо вона бачить, що ось є вона така, і це ж кожен учасник отримає, чи тільки краще? Ні, кожен. Звісно, кожен, хто був на цій події, він отримає цю таку. Більше того, у нас є таке поняття, як вмілості, ну, то якби дитина, якщо вона вміє щось робити, вона може по своїй програмі таку вмілості заробити. І вмілості нашиваються вони на рукаві. Тобто, і буває... Ну, то у вас, Оля, є вмілості з одного боку, з іншого. Вони вже дорослі, да? А у дітей буває вмілості, вони розшиті аж до самого комірця, до самого низу, маленькі такі круглясті вмілості, тобто і отак от все відшите. Ну, діти цим, звісно, трохи, якби, ну, я не кажу, може, слово не дуже гарно хизується, але, ну, якби... Захоплюються, ну, один так? До одного ще... тоді тягнуться. Якщо в тебе є, в мене нема, то треба там вміти щось зробити. Так, тому... я дивлюсь, тут є ціла книга, ось тут вмілості. Так. О, це саме вмілості, там так і написано. Ось так воно називається. Для маленьких до 11 років дітей, от ті всі спеціалізації, які вони можуть осягнути, там, з життя в природі, з куховарення, там, знання комп'ютерів, там, з мистецьких ділянок, тобто до вибору, до кольору. Ну, ось ми бачимо тут такі значки, оце якраз вони, мабуть, і нашиті на рукавах. Так, від ліктя і до кінця рукава діти прошивають ті вмілості, які вони здобули. Ну, от летун, наприклад, називається, так? Ну, звичайно, що тут зрозуміло. Зрозуміло, чому це щось з авіацією пов'язано, мабуть. Так, і більш того, можна далі все життя вдосконалюватися і, ставши дорослим, піти в такий курінь, тобто групу дорослих пластунів, які займаються летунським пластуванням, чи так крилатих називається, і далі цим по життю займатися. Майстер витинанки, наприклад, плетіння килимів. Ну, тут стільки багато різних позначок. Фотограф, кожна Тесля. Дитина собі по бажанню. Це немає такого якось обов'язкового, що якщо там написано, що ти повинен бути фотограф, то ти 100% повинен фотографувати, що
кожна дитина, ну, книженька така пухленька наша, то якби все це на бажання. Тобто є перелік, умовно кажучи, кількості вмілості, які треба знати, а вже вибирати, це вже дитина сама, вона таким чином самореалізується. У нас як завжди? Дитина підросла і в інститут батьки сказали, треба поступати. А дитина хоче, то не хоче, вона не розуміє, якби йде і поступає. Це вже в дорослому віці. То наша організація дає можливість якби дитині саме виховуватись, саме розвиватися, якби дивитися, що їй подобається, що не подобається, до чого є хист, до чого є прихильність. Якщо співати, це співати, якщо літати, це літати, якщо плавати, це плавати. А ви знаєте, пане Олександре, я дивлюсь тут і цілитель, цілителька, лісовик, і бистроногий олень навіть був. Тобто стільки всього цікавого. Ви ще розумієте, що це ви книжечку тримаєте для дітей молодшого віку. Це в нас називається новацтво. Це до дітей 11 років максимум. Тобто для них вже є отаке, ну якби більше, ну от як ви кажете, там лісовик, домовик, там щось такі, якісь цікаві названки, то коли дитина старше стає, то там вже якби більше дорослі вже, і це вже юнацтво, і воно там трохи по-іншому. І, ну, якби дитина дуже росте, розвивається. Підхід. Так, і треба ж з чогось починати. Якщо ось такий буде підхід з маличку, і, до речі, така товстенька книжка, і тут дуже багато вмілостей, то дитина, навчившись в маленькому віці у цьому всьому, так, захоче вдосконалюватися і дорослою теж набувати більше вже здібностей, більше навичок. Ось книга, от ви сказали, що з цієї книги все і почалося, тобто для пластунів, так, от пластування для хлопців вона називалася. Так, це книга, яку написав засновник скаутингу лорд Баден-Пауел, пластування для хлопців, ну, в нашому українському перекладі, де він виклав саме, власне, що очікує хлопця-юнака, який захотів стати скаутом. Як він буде жити в природі, які в нього мають бути риси характеру, які навички треба мати, що вміти. І тут багато малюнків самого ж автора. І вона читається як пригода, тому що ми кажемо, що для дітей це велика гра. Це дорослі вже там більше в такому свідомому віці розуміють і усвідомлюють, що які цінності несе організація. Хоча діти теж. Але починається це все з викликів, з захоплення, з пригод, з романтики. Звички, наприклад, що дають здоров'я. Це ж добре. От навчитись почитати, вже знати, що саме вам треба. Тут багато. Тут така цікава книжка. От я тільки її розгорнула, вже хочеться прочитати. Бо тут написано щоб навіть... Щоб ви розуміли, цьому примірнику, якби це вже сучасне видання, але цьому примірнику вже більше 110 років. Тобто вона книжка була написана навіть, ну, якби не в попередньому сторіччі. Тобто вона дуже-дуже стара, якби. Це вже просто переведення і переведено вже на нашу, якби, українську мову, як це вже, ну, якби наша книжка. В наші реалії. Да, але спочатку вона починалася якби з англійського військового Джона Пауела, який, собственно, і був засновником скаутського руху. Пані Оля, а ось для хлопців, так написано? Але так. Ж дівчаток зараз ми вже і більше навіть, чим хлопців. Ну, починалося це з хлопців, хлопців-розвідників, але дівчата з часом сказали, що вони нічим не гірше, і попросили теж прийняти їх скаутський рух. І потім прийшли і дівчата. Скільки зараз дівчаток у дніпровській організації? Ну, дівчат більше. Ну, так. Ми так не рахуємо, не розділяємо. Ну, якби, ну, дівчат більше, звісно. А чому дівчата більше тягнуться? Що їм подобається там? Як ви думаєте? Розумієте, взагалі таке питання, воно дуже контроверсійне з точки зору, що зараз і наша організація в тому числі, вона бореться за дитину, за її час. Тобто, коли починалося все там 100 років тому, якби позашкілля, воно як такого його не було. Тобто, і щось нове, воно вже для дитини, воно якесь мало цінність. То зараз, якби, дитина в своєму часі, вона дуже завантажена. Тобто, є англійська мова, є навчання, є багато уроків, є якесь позашкілля, і є пласт. Тобто, і ми теж, як організація динамічна, ми намагаємось розвиватися, ми намагаємось нести якісь, так, наші традиційні цінності, але десь переформатовуватись в сучасність. І, ну, якби, ми не виключення з того, що зараз весь світ переживає цей карантин, якби коронавірус і всі ці речі, то теж ми переформатувалися, там якось в онлайні проходимо сходини, то якби завжди питають, а ви скаути, ви ж там по лісах, то зараз ми не по лісах, ми зараз по комп'ютерах. Тому, а що ж, якби... може якось планується влітку, зараз же такий час тепліше стане на вулиці, ж хочеться скаутам вийти. Та ми-то точно плануємо і
бажаємо. Головне, щоб нам якби ну дозволяла ситуація, навколишня ситуація, да, це все робити. На природі ми теж проводимо, і добре, що зараз вже тепло, і ми можемо проводити на природі, але все в маленьких групках, в наших гурточках, тобто масових заходів, на жаль, через обмеження ми не можемо проводити, але заняття щотижня відбуваються. Угу. Щотижня і вже не може на природі. Так. Так, вийти кудись. А ще якісь сходини от у вас весь час проводилися такі от заходи, де було більше людей, де об'єднувалися не лише з нашого міста люди, так, а приїжджали до вас. Як взагалі зараз це буде? Чи може якось влітку вам вдасться зробити такий захід? Масштаб. Та все планується і все буде, якби. Але ж знову ж таки повертаємось. От ми там позавчора відзначали день першої пластової присяги, 12 квітня. Це фактично день народження Пласту вважається. Ну і знову ж таки з цієї книжки вона теж там якби фігурувала. Да, якби. Але ну захід якби не відбувся такий масовий з точки зору, як ну як ми там той рік проводили. Да, то це був захід там на 200 людей. То в цьому році воно було вже по-іншому. Якби зараз ми заходимо початок, якби. Пластового таборування літнього, це свято весни, якби, ну, знову ж таки, воно не зрозуміло, як воно відбудеться, тому що хтось хворіє, хтось на карантині, ну, знову ж таки, піддавати ризику здоров'я там дітей і дорослих, ну, якби, теж неправильно, то десь ми, може, перечекаємо, але в планах в нас є проведення і таборів літніх, і для дітей, ну, якби, найменших, то, що ми сказали, новацтво, і для дітей, які постарше, для юнацтва. Ну, якби все плануємо, все бажаємо, все хочемо, тому що ну, весь і смисл в тому числі – це проведення заходів на природі, на свіжому повітрі, не десь там по хатках, по квартирах. Так, звичайно, хочеться вже всім і школярам, і студентам вийти на вулицю не лише, а пластунам так взагалі, які так, звикли взагалі. В лісі орієнтуватися, так, і взагалі ж це і їжа якась, можливо, так, і просто на прогулянки. Так, ми їмо, да, ми. Звичайно. Чи всіх беруть до Пласту? Чи є обмеження? Можливо, треба скласти іспити, щоб потрапити до вашої організації? Беруть всіх. Тут питання в тому, чи всім це підходить. Але спробувати може кожен. А чому може не підійти? Ну, люди різні за характером. Хтось звик більше ну, такі самітником бути. А є люди колектива, люди, які люблять там, бути серед інших людей, які люблять виклики. По-різному буває. Ну, можливо, якісь є завдання, які треба виконувати обов'язково. І нема такого, що я сьогодні захотів, завтра вже... У мене інший настрій, наприклад, так? В дітей є навчальна програма. Якщо менше про це ще не здогадуються, тому що це завдання виховника їх підготувати, то в дорослих є своя програма, за якою вони навчаються, кожен в своєму темпі. Це не, ну, не школа, немає щоденників, де там проставляють оцінки і там на завтра вивчить саме це. Ні. Але є свій план розвитку. В своєму темпі дитина розвивається. Угу. Якщо вона встигає, якщо вона це робить, якщо їй це подобається, заходить, то... Чому би ні, будь ласка. Так, ну а все ж, які такі серйозні завдання є? Ну, за невиконання завдання ми не виженемо нікого. Не виженете. А що треба зробити? Ну, от якісь, може, якісь доброчинності є, чи, можливо, не знаю, спортивні якісь досягнення треба зробити, щоб залишитись? Ми ж не запрошуємо аніматорів нас веселити. Та? Всі наші забави, всі наші заходи ми проводимо самі. Тобто, якщо ми хочемо, щоб нам було цікаво, ми самі це і робимо. Ну, наприклад, просто щоб всім було зрозуміло. Ну, наприклад, був тиждень дитячого читання, так, до дня народження Андерсена. Ми проводили такі бібліосутінки, називалися, ну, оскільки я працюю в бібліотеці, мені це дуже близько. І мої діти приходили на бібліосутінки. Треба було підготувати свій костюм улюбленого літературного героя. Хто це зробив, той молодець, той прийшов, було красиво, весело, цікаво. Ми фотографувалися, в костюмах у нас там було купа різних завдань. Тобто, оце треба було підготувати. Складно? Ну, це ж... Ні, цікаво. Це цікаво, звичайно. Це ж і ваш розвиток. Ну, батьки, звісно, що стараються, мабуть, ні, більше. Так і є. Ну, а як же, ну, вся а родина? Діти конкурують між собою. Хтось зробив краще, хтось зробив гірше, хтось взагалі не зробив, хто не зробив. Тому, якби, вже, ну, трохи, якби, мовити... Ну, незручно просто. Да, незручно, що йому вже хочеться. Можна було різними шляхами піти. Люди, які пішли, взяли костюми на прокат, та? Ну, цим заморочились, пішли, пошукали, вибрали. Є люди, які навпаки іншим шляхом пішли, знайшли якусь там, не знаю, дома річ і сказали, ага, це буде мій костюм, ага, який же герой до цього підходить. Ну, прийшов один хлопак, знайшов шалик, сказав, я маленький принц, все.
Там можна і так, але фантазія працює. Тут треба було включити фантазію. Це мій герой. Ну, а дівчаткам, ось їм взагалі простіше, мабуть, костюми шукати чи щось таке, от, можливо, читати більше вони люблять. Хлопці, вони найчастіше спортивніші. Їм, мабуть, більше підходять отакі от заходи, які на природі. Чи, може, щось... ми дуже різнопланові. Ну, якби, як ви кажете, у нас ми намагаємось розвивати морське пластування, так би кажуть. У нас є сапи власні, у нас є власні байдарки. Тобто, ну, зрозуміло, що ще сезон якби не настав цього року, але в принципі. Ми займаємося цим, у нас є там власні спас-жилети, тобто ми, ну, якби, як організація, ми намагаємось розвиватися, ну, звісно, що у нас не так багато і не так багато дорослих, тому що це все волонтерська робота, якби, все це за, там, умовно кажучи, власні кошти, ми ніде не фінансуємось ніяк, тобто на рівні держави нас пару років профінансували, ну, фінансували як, на рівні цього краю. Конкретні проєкти. Під конкретні проєкти. Але все інше, якби, ми тягнемо там за свої якось і намагаємось це впроваджувати, розвивати. Так, дякуємо державі і навіть за те, що є прийнятий закон про підтримку пластового руху. Ну, не без цього. Але фактично треба на рівні всієї держави якби це підтримувати, тому що, ну, так би мовити, оцей прошарок молодіжно-патріотичного виховання, він зараз в Україні, на жаль, якби не зайнятий глобально. Тобто є організації такі, як наша, яка намагається це якби заполонити собою, але, ну, просто нашого бажання, воно якби не вистачає. Тобто це треба повинна вже бути якась інституційність організації. Ну, ми якби ростемо в Україні понад 10 тисяч вже пластунів. То, якби... А загалом, так? Це в усіх так, областях? Так, якщо всієї України. Ну, звісно, якби більшість зосереджень на це у Львові, в Києві як у столиці, у Львові як в осередку, який, звідки все оце пішло там 100 років тому, потім, коли була заборона в радянські часи, відродження в кінці 80-х, початку 90-х. Тобто, ну, знову ж таки, Дніпро з нашої частини регіону, так би мовити, центр, так ближче до заходу, до сходу, то якби не пасе задніх, тобто у нас якби невеличкий осередок, але й не маленький. Якби для міста мільйонника, то мабуть і маленький, але з точки зору якби пластових, то і нормальний. Ну і наостанок, ось вже ми багато чого почули про те, що справді цікава дуже організація. Якщо хтось захоче до вас приєднатися, то будь ласка, нехай приходять. Так, можливо, ще наостанок ви скажете, що саме потрібно для того, щоб з'явитися у вас. Куди звертатися, бо можливо зараз батьки хотіли би долучитися і так привести до вас дуже своїх коротко дітей. Треба сказати, що ми не зосереджені тільки на дітях. От і всі, дорослі нехай приходять до вас, так? Навіть, можливо, дорослі, ну, не то, що важливіше, це неправильне питання, але якщо будуть дорослі, то діти, ну, звичайно, вони підтягнуться. То ми і вас запрошуємо всю редакційну. Тобто займатися можна будь-чим, не обов'язково бути виховником, тобто напрямків дуже багато. А вже діти, вони, якби, якщо це тут цікаво, вони прийдуть. Ну, а ми намагаємося, щоб було цікаво. Дуже дякую вам, що прийшли сьогодні до нашої студії. Справді цікаво, багато ми чого побачили сьогодні, дізналися, але це тільки мізерна частина усього того, що є у вас у ваших проєктах. Тому бажаємо вам успіхів, дякую. Розвиватися далі, розвиватись плідно. Дякую. Ось і будемо чекати вас у нашій студії ще. Дякую. А ми зустрінемося за декілька хвилин.